Вітаю, шановні! Сьогодні розкажу, як заробити $1000 за 2 дні. Отже, заливаємо армопояс. Ось такий, дивіться. Значить, основні стіни, ширина армопоясу 30 і глибина 20 см. Отак через 1,10 м розставлені шпильки. Загальна довжина 12 метрів. Потім на фронтон йде трохи менший, 20 см, 20 глибина. Тобто 20 на 20 такий бетонний стовпчик. Все проармовано 4 арматурами. Отак повністю йде по верху. Ось. І все з'єднується. І тепер проливаємо водичкою і вкриваємо отак все плівкою, щоб це не поливати постійно. Єдине, що з цих зароблених 40 000 гривень мені вдалося за 5 тисяч наняти працівника, який мені допомагає, вібрує, вичищає ведра і вирівнює. А я вже сам все колочу, ношу бетон, піднімаю краном, вже знаєте мій кран. Так от, звідки взялася ця цифра, що цікаво. Коли ще місяць тому я запланував його вже робити, можна було, я хотів прискорити будівництво і знайти людей, щоб це мені допомогли зробити. І подав оголошення на різних площадках зробити армопояс. В задачу входило, значить, виставити оці камінці, тобто по бортах. Це в мене зайняло буквально півдня роботи, камінці. Заармувати, це ще півдня, зі шпильками розставити їх по шнурочку. Ну і бетонувати, колотити бетон колотушкою і, власне, заливати, піднімати краном цей бетон і заливати. Так от, не було жодних бажаючих 3 тижні, і тільки через 3 тижні знайшлися одні. І, до речі, ціну я встановив 30 тисяч за цю роботу, приблизно порахував по розцінках, які на різних сайтах світяться. І знайшлись бажаючі за цю ціну, але за умови. За тої умови, що буде подача бетононасосом, ну і відповідно міксер, тобто що вони зальються за 2 години. І відповідно подача сюди бетононасосу я вже знаю, на 2 години це 10 тисяч гривень. Бетону тут потрібно 2,5 куби, але платити треба за доставку повної машини. Відповідно, доставка буде коштувати мінімум міксера 5 тисяч гривень, плюс вартість бетону. Тобто це 15 тисяч гривень міксер плюс насос. Плюс 30 тисяч за роботу, це вже 45 тисяч. Ну і звісно зверху вартість арматури, бетону і все такого. І тому, в принципі, я і готовий був би зробити, але потім вирішив все-таки робити самому і провести експеримент, як же швидко я зможу це зробити і заробити ті самі гроші. Ну, тобто, по факту мені їх ніхто платити не буде, бо я для себе роблю. Але якби я робив для когось, то так би воно і робилось. І зверніть увагу, що бажаючих було не дуже багато, тому що люди платять ті гроші і платять ще більше за таку роботу. Тобто ось як можна за 2 дні роботи заробити $1000. Зараз покажу поетапно, як я заколочую, як я піднімаю цей бетон, як ми його вкладаємо. Продовжую роботу над армопоясом. Для заливки використовую бетон марки Б25, адже саме він забезпечує потрібну міцність і надійність конструкції. У бетономішалку по черзі засипаю щебінь, пісок, відсів і цемент, щоб склад вийшов максимально однорідним.
Спочатку заливаю воду і змішую її з добавкою. Потім засипаю цемент, перемішую. Тоді додаю щебня, перемішую, додаю піска, відсіву і знов щебня до потрібної консистенції. Додаю також спеціальну присадку для бетону, яка підвищує його пластичність і водостійкість, що особливо важливо для довговічності. Кожен інгредієнт ретельно відміряю, щоб дотримати правильні пропорції. Щебінь відповідає за міцність і каркас всередині суміші. Пісок і відсів заповнюють порожнечі, а цемент зв'язує все воєдино, створюючи міцну основу. Починаю заміс із найголовнішого. У бетономішалку першою йде вода, а слідом одразу додаю цемент. Так розчин краще схоплюється і не прилипає грудками до стінок. Коли отримую цементне молочко, беру лопату і вже тоді починаю підкидати щебень, пісок та відсів. Маслаю лопатою, закидаю порцію за порцією, щоб бетономішалка встигала добре перемішувати. Кожен інгредієнт поступово заходить у роботу. Щебень створює основу. Пісок і відсів заповнюють усі проміжки, а цемент усе це зв'язує. Бетономішалка рівномірно прокручує склад і через кілька хвилин отримує густий однорідний бетон, готовий до заливки армопоясу. Присадка допомагає бетону краще лягати, зменшує ризик утворення тріщин і робить розчин більш стійким до навантаження. Усе перемішую до повної однорідності. Суміш повинна бути ні занадто сухою, ні занадто рідкою, щоб бетон легко заповнював усі простори армопоясу і щільно облягав арматуру. Таким чином я отримую бетон, який дозволяє залити армопояс якісно і з гарантованою довговічністю цієї конструкції. Тепер бетон уже крутиться в бетономішалці. Він густий, важкий і видно, що це не рідка суміш, яка плюскається, наче вода. Це щільний і міцний склад. Саме так має виглядати якісний бетон марки B25 з рухливістю P3. Він не розтріскається, а тримає форму. Добре обволікає щебінь і рівномірно перемішується. Такий бетон зручний у роботі. Він легко укладається в армопояс, але водночас залишається досить густим, щоб забезпечити високу міцність після застивання. Коли бетон готовий, вивалюю половину бетонозмішувача в тачку. Іншу половину буду робити другим заходом. Тачку везу до крана. Там я заздалегідь зробив собі зручну конструкцію з піддонів, спорудив площадку. На площадку поставив рампу та встановив жолоб. Заїжджаю тачкою на цю площадку, перевертаю бетон у жолоб і він акуратно стікає в відра. Таким способом я економлю тьму сил і не таскаю бетон вручну від бетономішалки до самого армопоясу. Усе виходить швидше, простіше і значно ефективніше.
Далі беру ведра з готовим бетоном і ставлю їх на площадку, яку зробив власноруч із товстих дошок. Цю площадку я закріпив до свого саморобного крана, який показував раніше. Конструкція виглядає простою, але насправді вона дуже продумана і надійна. Кожне відро я встановлюю так, щоб воно не хиталося і стояло впевнено. Це важливо, адже під час підйому його серйозне навантаження. Мій кран працює так, що вся ця площадка разом з відрами піднімається вгору без особливих зусиль з мого боку. Якщо б довелось тягати бетон відрами вручну, по драбинах на другий поверх, це було б виснажливо. Забрало б купу часу і сил, а завдяки цій системі я просто за кілька хвилин можу підняти весь бетон, який потрібен для роботи, прямо туди, де він має бути. Це рішення дозволяє не лише економити енергію, але й працювати набагато швидше та безпечніше. Важливо й те, що кран я зробив сам, під свої потреби, і він повністю виправдовує витрачений час. Тепер заливка армопоясу стала більш організованою, бетон потрапляє на другий поверх без хаосу і зайвої метушні, а вся робота йде чітко і злагоджено. Коли кран підняв площадку з відрами на другий поверх, беру кожне відро і несу його до опалубки армопояса. Тут починається найвідповідальніший момент. Вивантажую бетон безпосередньо в опалубку, стараюся рівномірно розподіляти, щоб не було пустот. І так робота йде від тачки до тачки. Одна зміна бетономішалки, одна тачка. І далі цикл повторюється знову і знову. Паралельно зі мною працює моя дружина, вона одразу вичищає ведра, щоб вони не засихали і були готові до наступної партії бетону. Крім того, вона допомагає вібрувати бетон у самій опалубці і вкладати його. Завдяки вібрації розчин щільніше лягає навколо арматури, виходить зайве повітря і армопояс стає набагато міцнішим. Таким чином робота йде злагоджено і постійно відношу і заливаю бетон, а вона підтримує процес чистки контрольованим. Це дозволяє працювати без зупинок, швидко та якісно. А головне, ми разом вкладаємо сили в те, щоб наш армопояс вийшов максимально надійним. Армопояс – це критично важливий елемент конструкції будинку, який забезпечує цілісність стін і рівномірний розподіл навантажень. Він працює як своєрідний пояс жорсткості, що перешкоджає тріщинам, деформації та зсувам кладки. Правильне армування і якісний бетон – ключові складові надійного армопоясу. Для армування я використовую сталеву арматуру діаметром 10 мм. Вона розташована у два ряди – нижній і верхній. Відстань між прутами зазвичай 15-20 см. Вертикальні стрижні зв'язують горизонтальні, утворюючи міцний каркас, який утримує бетон і передає на нього навантаження. Арматуру я кріплю дротом, щоб забезпечити стабільність під час заливки. Бетон марки B25 з рухливістю P3 використовується як ідеальний розчин для армопоясу. Він достатньо густий, щоб не розтікатися і обвалікувати арматуру, але при цьому пластичний, щоб легко заповнювати всю опалубку. Правильне співвідношення щебеню, піску, цементу і води, а також використання присадок для пластифікації і водостійкості забезпечує необхідну міцність і довговічність. Під час заливки бетону ретельно вібрують, щоб видалити повітряні порожнини,
і забезпечити щільне прилягання розчину до арматури. Це критично важливо, адже будь-які порожнечі можуть зменшити несучу здатність армопоясу і призвести до тріщин у майбутньому. Дотримання всіх технологічних норм, правильне армування 10-ю арматурою, використання міцного бетону Б25, контроль консистенції та ретельне ущільнення гарантує надійну конструкцію, яка рівномірно передає навантаження зі стін на фундамент і забезпечує довговічність усього будинку. На цьому все. Не забудьте підписатись, напишіть в коментарі, чи робили ви колись щось подібне, чи може ви наймали людей, скільки цікаво це вам коштувало, які взагалі розцінки, і як частіше роблять, чи хтось робить отак камінцями опалубку, чи все-таки роблять дошками, заливають наповно і потім її розбирають, тобто мороки вдвічі більше, а потім воно ще й холодне, а так завдяки газоблоку воно буде тепле. Поставте лайк, обов'язково підпишіться і поставте дзвіночок. На цьому все. Дякую за увагу. Всім пока.